Міський голова Дніпра подасть заяву до прокуратури щодо імовірного розкрадання коштів у департаменті енергоефективних технологій та ініціатив. За попередніми результатами перевірки, департамент завдав місту збитків майже на 3 мільйони гривень. 18 тендерів відомство провело, оминувши систему «Прозоро», а з 20 заявлених проєктів реалізували тільки 2. Відповідно до рішення минулої сесії, відомство мають ліквідувати. Раніше воно опікувалося, зокрема, проєктами бюджету участі. Голові експертної комісії бюджету участі Олександру Купрієнку запропонували звільнитися. Подібну пропозицію отримав і директор КП «Дніпротранскомплекс» Михайло Семчук. У цьому КП, що займається облаштуванням зупинок у місті, наразі триває ревізія. І ще Борис Філатов зазначив, скоро можливе звільнення директора одного з центральних парків за порушення організації роботи. 3 недели назад я записал видеообращение, где сказал о том, что я собираюсь уходить с поста главы экспертной комиссии, поэтому я и так собирался с нее уходить, и ничего нового в этом нету. Пресс-служба мэрии распространяет абсолютно лживую и манипулятивную информацию касательно того, что я являюсь коррупционером и что проекты по бюджету участие отбирались каким-то образом заангажированно. Ведь мэр на своей брифинге об этом не сказал ни слова. Теперь председателем комиссии по партиподстурному бюджету будет обычный человек, житель территориальной громады, не знаю, активист, общественник или просто неравнодушный человек, которого выберут на открытом конкурсе. Я бы не хотел, чтобы в любом случае подобного рода истории возглавляли депутаты. Мне не машу сказать. Заява написана згодом сторін. Ви погодились, так? Так.